Рецепт простого, але смачного супу. Для нього нам обов'язково потрібен бульйон. Щоб зробити бульйон, візьмемо м'ясо качки, а потім цибулю, картоплю, моркву і гречку. Цибулю та моркву ми відварюємо разом з бульйоном. І коли вже суп буде готовий, витягуємо і віддамо качкам. Тому що морква і цибуля дає свій смак, але вони не попадаються на зуб. А ось такий у нас бульйон. Смачний і корисний. Чистимо і відварюємо. Як ви вже зрозуміли, суп ми робимо без зажарки. Спеції кладете за смаком, хвилин 15-20 чекаєте, а вже по обіду будемо його коштувати. Але треба, щоб він добре настоявся. Смачного вам!